Які загрози перед нами стоять? Звичайно, в першу чергу мова йде про загрозу безпеці і взагалі існуванню вільного світу як такого. Хто уособлює цю загрозу? Цю загрозу уособлює Росія імені президента Володимира Путіна. Пан президент Оланд в своєму виступі давав дуже чіткі сигнали і розповідав про те, як дійсно за його участі і за участі Меркель були підписані Мінські домовленості. І пан президент сказав про те, що Путін начебто розповів, що він не має впливу на так званих сепаратистів Донецьку і Луганську. І пан президент поставив питання, я не знаю, чи він говорив правду чи ні. Він взагалі дуже правдива людина, Володимир Путін. Він говорив правду про те, що це не його зелені чоловічки захопили Крим. Правда, потім забув, і в власному фільмі, де він давав інтерв'ю «Возвращення Крима» чи щось таке, він сам заявив про те, що він особисто, персонально планував операцію по порушенню міжнародного статуту Організації Об'єднаних Націй і територіальної цілісності України. Він зізнався в вчиненні кримінального злочину проти української державності. Також він говорив правду про те, що не його зброя збила MH17. Це теж не вони. Ну, п'яні сепаратисти, вони знають, як управляти системою SA-11. Також він говорить зараз правду про те, що це не російська шпигунська система вчинила State-sponsored assassination in Salisbury. Вони багато говорять правди. І тому, в першу чергу, мова йде про загрозу з боку Російської Федерації для нас, як для України, для нас, як для майбутнього члена Європейського Союзу, для нас, як для Європи і для нас, як для вільного світу. Я ще раз окремо хочу відзначити роль президента Оланда і канцлера Меркель в підписанні Мінська. Мінськ це була угода про припинення вогню і про зупинку наступу російської армії. Мінськ – це були добрі наміри з нашого боку, щоб врегулювати цю ситуацію політико-дипломатичними кроками. Але Мінськ не відбувся тільки по одній простій причині. Цього не хоче Путін. Він майстер в вчиненні різного роду заморожених конфліктів. Чим більше їх, чим більше хаосу в світі, він, до речі, майстер хаосу, тим слабкіший вільний світ. Які наші відповіді повинні бути? Звичайно, що це безпекові, в першу чергу, відповіді. Наша безпека, спільна безпека – це розширення не тільки Європейського Союзу, а й розширення Альянсу. На жаль, Україна не отримала в 2008 році план дій щодо членства в НАТО. А потім ми всі заплатили надто багато за це. Російською агресією в Грузії і російською агресією в Україні. Тому розширення НАТО і посилення безпеки, як сказав пан президент Оланд, наша сила дасть можливість нашим дипломатам бути також сильнішими.